Тернополянин Руслан Муляр – один із тих, хто загинув при виконанні службового обов'язку. Однокласник героя Віктор Павлович не приховує розпачу. Каже, він був надзвичайно порядною людиною. Нас об'єднуло дуже багато. Ми товаришували з сім'ями, ми разом грали в футбол, ми разом вчились з 4 класу. Дуже був скромний, дуже порядний. Справжній товариш, на якого завжди можна було спертися. Художниця Леся Шиденко репрезентувала виставку портретів 19 із загиблих бійців невидимої варти. Останнім намалювала Руслана Муляра. Портрет передала рідним героя. Коли я їх малювала, ви знаєте, я дуже багато і плакала. Чоловік мій підходив і казав, якщо він був вдома, каже, Леся, що ти будеш так плакати, то ти цих хлопців ніколи не намалюєш. Дуже зачіпає. Зачіпає то, що вони робили, як вони жили, які молоді красиві дружини позалишалися, розумієте? Дуже важко спілкуватися з мамами, і ти вже не відмовиш. Мені можуть подзвонити вночі і сказати, Леся, мені так погано, поговори. Мені це приємно, тому що якщо художник достукався через портрет до людей, це важливо. Тернополянка Надія Романова вдивляється у кожен портрет. У неї також дорослий син. Дуже хочеться, я не знаю, де взяти слів, щоб поспівчувати родинам, які втратили оцих мужніх, оцих справжніх батьків, чоловіків, тому що це вибрані. Хочеться вірити, що вони своїм життям заплатили таку велику ціну за те, щоб їхні діти і всі ми жили в мирній країні, і щоб більше ніколи не повторялося. За час війни на Сході Служба безпеки України втратила 27 співробітників. Сьогодні в Тернополі ми презентуємо благодійний захід, який називається «Війна без строку». Він присвячений загиблим співробітникам Служби безпеки України, всіх інших захисників України. Захід є благочинним. За результатами проведення заходу в 17 містах було зібрано більше 800 тисяч гривень, які передані військовим шпиталям для лікування наших поранених військових. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.